Папа Франциск уперше за півроку зустрівся з вірянами. Так понтифік відновив публічні щотижневі аудієнції. І цього разу він зустрівся приблизно з 300 людей у дворі папського палацу у Ватикані. Під час аудієнції Франциск підписав книжку, приміряв подарований капелюх, а також поспілкувався з дітьми, які вручили йому свій малюнок. Раніше Папа Римський не проводив публічних зустрічей через пандемію, та у лютому цього року понтифік отримав другу дозу протиковідної вакцини. Buongiorno. Доброго ранку. Sono contento. Радий знову розпочати цю зустріч очно. Маю сказати, спілкуватися тільки з камерою украй неприємно. Це дуже радісна подія, бо через багато місяців ми нарешті побачили папу віч на віч. І це безумовно благословення, а також сигнал про те, що ми повертаємось до звичайного життя крок за кроком.